Ось так нині виглядають околиці Слов'янська. На кожному кроці блокпости. По обидві сторони дороги пустують житлові будинки. На звільнених від сепаратистів територіях несуть службу вінницькі правоохоронці. Їхнє завдання – перевірка транспорту та підтримка мирного життя на колись окупованих територіях. Побажання є одне – чим скоріше, щоб закінчилася війна і щоб був мир, спокій в нашій державі, в нашій Україні. Підтримати земляків до Краматорська вирушили вінницькі артисти. Патріотичні пісні співали просто неба. Ми оплакуємо втрати, наче боляче. Не залишають наодинці з війною правоохоронців ні колеги, ні рідні. От і цього разу привезли продукти харчування, воду та теплі речі, а ще малюнки та листи дітей. Коли командир зведеного загону Олександр Король зачитував послання гніванських школярів, зібрались усі. Кажуть, так прийнято, адже свої побажання та своє благословення діти передали для кожного з них. Працівники наші, я вже спілкувався з ними, якось по-другому якесь відношення, розслабились трошки, почувствували себе вдома. Понад 900 вінницьких правоохоронців пройшли випробування боєм в зоні АТО. Нині вони разом з нацгвардійцями в гарячих точках Донецької та Луганської областей. Одного з міліціонерів було поранено. Наразі він перебуває на лікуванні. Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».